про відновлення купівлі та продажу житла та на яких умовах це відбувається, будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії Ростислав Ганичук, Волинський регіональний керівник Асоціації фахівців з нерухомості України. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Власне, на початку війни одразу заборонили в Україні продавати, купувати і, в принципі, проводити будь-які операції з нерухомістю. Розкажіть детальніше, чому це трапилось і яким чином це вдалося зреалізувати? Ну, це трапилося в зв'язку з тим, що були закриті реєстри речових прав. І ті реєстри речових прав були закриті недаремно, тому що невідомо, яка мала би бути ситуація. Є окуповані території, і якщо, наприклад, на окупованих територіях заходити в реєстри речових прав, це можна було дуже спокійно змінювати власників майна. Тому держава пішла на цей крок для того, щоб убезпечити власників нерухомого майна від якогось, скажімо, силового, не силового, будь-якого захоплення їхнього майна. Тому отак от воно це все відбулося. Взагалі жодні квартири не можна було продавати, купувати чи будинки? Бо я знаю, що попри от ніби якусь таку заборону, якщо можна так сказати, то на Волині в новобудовах квартири якимось чином можна було придбати. Ну це зовсім різні речі. Тобто ми говоримо зараз про закритий реєстр речових прав. Це те, що ми називаємо вторинним ринком, а новобудови – це те, що ми називаємо первинним ринком, і для того, щоб придбати новобудову, це не потрібно вносити дані в реєстр речових прав. Це укладаються угоди, ну там різні забудовники різними алгоритмами працюють, і це укладається проста письмова форма. Тому цього дійсно, ну, це абсолютно законно було, і люди, в принципі, купували, ну, тому що вважали за потрібним це все. Станом на сьогодні можна купувати квартири і на вторинному ринку. Розкажіть, от, власне, на яких умовах це відбувається, бо я знаю, що не так, як це було 24 лютого. Відбувається, власне, так, як і було до 24 лютого. Тобто відкритий реєстр. Єдиний момент, що на сьогоднішній день відкритий реєстр речових прав, проте закритий реєстр Державного земельного кадастру. Тобто квартиру продати можна і придбати на вторинному ринку, і вбудоване нежитло можна теж придбати на вторинному ринку. Все, що пов'язано з землею, це будинки. Знову ж таки, комерційна нерухомість, де є земля, на сьогоднішній день придбати не можна, тому що законодавець сказав, що має бути одночасне посвідчення договору купівлі-продажу як будинку, так і земельної ділянки. Тому що були думки, що давайте ми будинок зараз посвідчимо, а земельну ділянку, коли відкриється земельний кадастр. Тобто ні, так не можна. Єдина відмінність є того, що до 24 лютого і зараз це те, що не працює ще Державний міграційний реєстр, так здається, називається. Тобто знятися з реєстрації не можна. І не можна зареєструватися за новою адресою. Тобто, відповідно, якщо сьогодні продавати квартиру, то це той, хто купує, він купує зі всіма зареєстрованими, якщо вони там зареєстровані. Якщо ж є малолітні діти, то угоду можна буде укласти лише тоді, коли отримати рішення органів опіки і піклування. Навіть якщо діти не є власниками квартири, тому що вони є зареєстровані. Тобто, це теж... Чи є якісь ризики от з цією реєстрацією? Взагалі, по великому рахунку, скажімо, коли до 24 лютого так було, то новий власник мав право зняти з реєстрації попередніх власників самостійно, без рішення судів, без будь-яких там додаткових рухів, лише подавши заяву до ЦНАПу. Як це зараз буде, тому що воно, це питання на сьогоднішній день, ну, якби, не врегульовано. Я не знаю, ну, тобто ризики, ну, вони якісь є, але я не вважаю, що вони є якісь великі, ті ризики. Про довіреність. Я знаю також, що здається, що не можна за довіреністю це робити. Добре, тільки це не здається, це точно. Тобто за довіреністю можна лише придбати, відчужити не можна. Проте, якщо, наприклад, квартира належить комусь із подружжя на праві спільної сумісної власності, то згоду можна письмово передавати навіть за кордону, тому що у нас виникла ситуація, що власником квартири є
дружина, яка може приїхати, а чоловік за кордоном знаходиться, ну він не може, не хоче приїжджати, але він може дати згоду за кордоном. І згоду приймають нотаріус. Щоб дружина почала без нього продавати ту чи ту квартиру. Так. Це, наскільки я розумію, теж зроблено для того, щоб коли там люди, які виїхали за кордону, то щоб без їхнього дозволу чи там з підробленими цими щось не змогли. Це завжди згода подружжя існувала завжди. Як на придбання, так і на відчуження. Гаразд, якщо про це, але знову ж таки, наскільки я розумію, то по всій Україні не можна зараз оці всі операції з майном проводити і потрібно відстежувати, де саме. Зрозуміло, що у нас на Волині можна, бо в нас спокійний регіон в порівнянні з іншими, але так не всюди. Ну, річ в тому, що можна зараз, на сьогоднішній день, можна здійснювати угоди лише за місцем знаходження майна. Якщо раніше можна було ще здійснювати угоди за місцем реєстрації однієї зі сторін, чи продавця, чи покупця, то зараз виключно за місцем знаходження майна. Ну, тобто, до прикладу, якщо майно знаходиться, наприклад, ну, в Київській області, а покупець чи продавець зареєстрований в Волинській області, то можна було укласти, наприклад, тут на Волині угоду. А зараз потрібно їхати, ну, за місцем знаходження майна в Київську область. Чому так? Знову ж таки, щоб без вас нічого не зробили? Чи я думаю, ну, в мене тут, на жаль, немає відповіді, тому що, тобто, на мій погляд, це трохи ускладнюється, тому що на сьогоднішній день там пересування, воно, скажімо, ну, трохи ускладнене. Також знаю, що нотаріально не всі можуть засвідчити угоду, а тільки якийсь певний перелік людей. Чи дійсно це так? Ну, що значить перелік? Це мається на увазі нотаріуси. Тобто, коли відкривались реєстри, то Міністерство юстиції, при підключенні нотаріусів, вони вимагали, щоб кожен особисто подавав заяву на під'єднання до реєстру. І міністерство розглядало ці заяви, дивлячись на те, чи були нотаріуси якісь, скажімо, неправомірні дії, чи якісь порушення, ну, скажімо так, порушення, чи не було. Тобто під'єднували лише тих нотаріусів, які проходили додаткову перевірку. Тобто, але якщо загалом підсумувати, то складнощів, як таких, аби продати чи купити житло, немає. Ну, гаразд, довіреність, не можемо це зробити, продати житло лише, наскільки я розумію. Тому що по довіреності це дуже просто пояснюється, тому що на сьогоднішній день, знову ж таки, не працюють реєстри, і люди бувають такі, що вони можуть бути, ну, на жаль, загиблими, проте видавши довіреність. І та довіреність, коли людина, скажімо, вмирає, то вона припиняє свою дію. А коли стан смерті не внесений, то невідомо, чи людина померла, коли померла. І це виключно з тих міркувань робиться. Знаєте, нас, напевно, глядачі по той бік екрану думають, а чи ж дійсно зараз настільки ринок житла, нерухомості працює? І є попит на купівлю і продаж? Що можете про це сказати? Ну, я вам так скажу, що ми запустили зараз рекламу, то по тим рекламам ми відстежуємо через певні канали попит. То попит є, люди цікавляться. Що стосується реальних угод, то, ну, от реальних угод поки не було. Але проте люди активно цікавляться тим, щоб купити. Де саме? От, наприклад, на Волині. Це популярно чи все-таки ні? Ми працюємо в більшій частині ми працюємо по Луцьку. Тому я хочу сказати, що, от, в принципі, Луцьк має попит. Крім того, от хочу ще з власного досвіду, те, що ми от розмовляли з людьми, які приїхали до нас з сходу країни, і вони говорять, ми вже тепер собі думаємо, у нас є дві квартири в місті, де ми живемо, ми хочемо одну продати, тут купити на заході і жити на два міста. Тобто, от навіть такі думки виникають у людей. Все-таки квартири чи будинки більше цікавлять людей? Ну, ми на сьогоднішній день не можемо продавати будинки. Але ні, я просто, чи цікавляться? Та ви розумієте, попит, в принципі, який був, такий є. І будинки цікавляться, і квартири цікавляться. Ну, тобто, важко сказати. Тобто, він, який
попит, який був, такий і залишився. Хоча з іншого боку, люди, от коли почався воєнний стан, то люди з міста якось виїжджали чомусь в будинки. Ну, тобто, тому що десь можна, напевно, можливо, тому що все-таки менша густина населення на будинки, ніж на багатоквартирні райони. Можливо, люди з таких міркувань виїжджали з міста. Якщо говорити про цінову політику, то чи вона змінилася? Розумієте, на сьогоднішній день люди, продавці квартир, вони вважають, що ціни зросли, мають зрости, тому що, ну, ніде правди діти, Чернігів зруйновано, Харків частина зруйнована, Суми зруйновано, з Києва десь повиїжджали трохи, з Херсону виїжджають, ну, тобто, попит породжує завжди пропозицію, і обмежена пропозиція породжує збільшення вартості. То, в принципі, ціна зросла, але проте складно сказати, чи буде воно продаватись по тим цінам, чи не буде. Тобто я говорю, що те, що виставляється в рекламі, це не означає, що воно по тим цінам продається. Тому, поки немає реальних угод, я от про те, що ціни зросли, сказати не можу. Виставляють дорожче, ніж було раніше. Але, наскільки я розумію, то от в тих містах, де Київ, Одеса, знову ж таки, Чернігів, Суми, зараз ціни навпаки впали. Ну, от, скажімо, це точно я знаю, що люди знімали, вони мали квартиру, наприклад, однокімнатна квартира в Києві, вони мали за 14 тисяч до початку воєнних дій. І коли вони з'їжджали з тієї квартири, то власник квартири пропонував, каже, давайте, можливо, ви залишитесь, будете платити лише 7. Це що стосується оренди. З іншого боку, от у мене були подорожі в Харків, і ми, от як їхали з Дніпра в Харків, то ми там зустрічали там порядка 10-15 машин в дві сторони. Зараз вже говорять, що вже стоїть черга на в'їзд. Тому я думаю, що ціни, в принципі, на оренду, напевно, впали. На продаж, я думаю, що люди не будуть хотіти продавати, якби, задешево. А зараз, в принципі, вигідно купувати чи продавати житло для тих, хто, наприклад, не для себе, а як для якоїсь бізнесової інвестиції це розглядає? Я думаю, що коли закінчиться гаряча фаза війни, то от в західних регіонах, отут, де нас, от, що в нас тихо і спокійно, слава Богу, то ціни мають зрости. Тобто реально мають зрости ціни, тому що люди бачать, що там зле, тут тихо. І я думаю, що це може бути, що з метою інвестиції, може бути от таке вкладання коштів. А якщо говорити от виключно про нову будову, вже зараз бачимо, що пишуть забудовники про те, що ціни на матеріали ростуть, і якщо говорити про нові будівельні норми, де будуть будувати вже більш укріплені будинки, і там з паркінгами, чи в принципі, щоб було де ховатися, то ціни будуть от суттєво дорожчими саме в новобудовах. Ну, це, бачите, я думаю, що будуть, тому що ніде правда діти, ми зараз дивимося навіть на наявність пального і ціни на пальне, тому і воно відповідно все тягне. Забудовники, я говорив забудовниками, вони вже в квітні місяці почали потрохи вже працювати. От якби такого ажіотажу, якогось попиту, поки такого сплеску немає, але проте. Квартири вже почали в нових будовах продаватися. Що стосується нових будинків, ну, звісно, я думаю, що вони будуть дорожче. Проте це все залежить від купівельної спроможності людей. І це перший момент. І другий момент, чи буде держава, враховуючи сьогодення, в якийсь спосіб допомагати це набувати те житло, тобто оплачувати. Це я вважаю, що тут має бути якась державна програма має бути. Про ринок оренди ще хочу з вами поговорити. От ви казали в Києві, правильно, приклад, де було 14,7, на заході України інша ситуація, де навпаки ціни нібито підросли. Чи дійсно це так? Ну, вони дійсно підросли, але я хочу сказати, от, наприклад, якщо стосується Луцька, то ціни зросли порядка на 30%, але я вважаю, що це абсолютно обґрунтовано. Чому? Ну, по-перше, спрацював попит. По-друге, в нас ті квартири, наприклад, які здавалися в тривалий термін, вони почали здаватися з такими умовами, ніби якби подобово. Потрібні були постілі, потрібні були
посуд, потрібні, була якась побутова техніка, якої там інколи може не бути, коли люди здають квартири в тривалий час. Але вона все рівно відрізнялася, ну, тобто вона була меншою, ніж би, якщо б взяти, наприклад, квартира подобово коштувала у нас однокімнатна, там порядка 600-650 гривень на добу. Тобто, якщо взяти на місяць, то це порядка там 20 тисяч. Так здається. А от однокімнатні квартири здавалися максимум, ну, які здавалися раніше там по 7, по 8, то вони здавалися 10-12. Розумієте? Тобто двокімнатні там, відповідно, там трохи більше. Ну, але я говорю про 10-12, це квартири в новобудовах, гарно вмебльовані, це і, ну, тобто з новою технікою, те, що ми говоримо, там практично перше заселення. В моїй практиці, от коли почалася ця гаряча фаза війни, то були, ми давали оголошення про те, що винаймаємо квартири, то були люди, які і безкоштовно здавали своє житло. Були і такі. Просто пам'ятаю, що були оголошення про те, що здають однокімнатну квартиру в не дуже доброму стані, не перше заселення, там за 700-800 доларів. У нас такого не було. Це було в інших регіонах. От, власне, хотіла перепитати, тому що в Луцьку ми тоді навіть спеціально намагалися переглядати на різних сайтах, то знайшли буквально одну чи дві такі квартири, і то після того, як хтось там запостив чи хтось написав новину, вони одразу зникли. Тобто це не було тут популярно. Ні, не було тут популярно, тому що, ну, в принципі, ну, скажімо, я би, напевно, про це знав би. А те, що по іншим містам було, тому це теж, якби, з власного досвіду в мене друг, він винаймав квартиру для своєї доньки у Львові, то, каже, мусив з'їхати, тому що платили 350 доларів за квартиру, а сказали, що потрібно платити 800. І вже, якби, є бажаючі. То, каже, ну, я, тобто, не вважаю за потрібним і за це платити. То таке було. Інше питання. Чи, в принципі, залишилися в Луцьку квартири для того, аби зняти їх, орендувати? Ви знаєте, зараз є квартири, більше того, я скажу, що зараз вже є більше пропозицій, аніж є попиту. І ціни потихеньку, я думаю, будуть стабілізуватися. Тому що в нас от було заселення, от сьогодні позвонив власник квартири, і він говорить, що людей, яких ми заселяли 3 тижні тому, вони вже виїжджають. Бо знаю вже, що хвилюються студенти, які от зазвичай десь починають шукати житло за місяць-два, почнуть. Кажуть, що не знають, чи їм розраховувати на гуртожиток все-таки, чи думати про те, що буде вільне місце ближче до вересня у квартирах. Що, ну, думаєте? Я думаю, що все, ну, я маю оптимістичний прогноз цього, тому що я думаю, що, що враховуючи допомогу колективного заходу в Україні, це от, я думаю, що війна буде в такому стані, що росіяни змушені будуть вийти з території України. Я думаю, і відповідно ті люди, які поприїжджали більше з Києва, можливо, навіть було таке, що з Одеси приїжджали. Тобто вони повернуться по своїм домівкам, і тут впаде цей ажіотажний попит на житло, і будуть квартири, я думаю, і я думаю, що і ціни будуть нижчі. Ще хочу запитати про умови, бо тепер, якщо раніше, навіть, мені здається, ми кілька років з вами тому говорили, і ви розповідали про те, що дійсно буває таке житло, яке здають в оренду, яке потім соромно здавати. Зараз ситуація з тим змінилася, люди, от, коли здають якусь квартиру, вони краще підходять до її там і вмеблювання, і чогось іншого. Ну, по-різному буває, тобто, але на все своє, відповідно, це все є ціна, розумієте? Якщо, наприклад, знову ж таки повертаємося до того, що були ті люди, які здавали квартири свої безкоштовно, ну, вони були, ну, скажімо, в такому стані, проте... Ми розуміємо, що це було безкоштовно. Це було безкоштовно. Тобто, коли людина приходить, хоча в нас були такі випадки, оце от коли це вже війна почалася, люди приїжджали, дивилися квартири, які були, скажімо, недорого, вони коштували, це була приміська смуга, коштували 4,5 тисячі гривень, коштувала квартира, ну, вона... Можна було сказати, що це була двохкімнатна квартира. Але були такі, приходили, дивилися, каже, ні, шукайте нам щось краще. Тому це теж це на ціну впливає. Тобто, раз воно якісніше, значить воно можна відповідно його дорожче. Ми зараз маємо в роботі будинок житловий, то ми рекомендуємо власнику доробити, скажімо, щоб щось довісити, додатково інвестувати кошти в цей в
оздоблення будинку, і тоді, можливо, його буде швидше здати і, можливо, дорожче. Ну, швидше – це точно. Ну, але попит є і на такі, і на таке. На все є попит. І коли люди обурювалися про те, що як можна наживатися там, на, скажімо, на тому, що от війна, а люди виставляють там по $1000 за житло. Ну, ви зрозумієте, що по $1000 за житло виставляють, наприклад, коли це будинок, коли цей будинок має там 200 квадратів, коли цей будинок мебльований якісною технікою, коли там якісні меблі, коли там гарний ремонт. Мені було колись сказано, ну, я коли я написав таке, що от ми пропонуємо до оренди, то хтось написав, що повідом, скільки там спальних місць. Я кажу, ви зрозумієте, що це не хостел і не гуртожиток. Тобто люди, є люди, які гідно заробляють, мають гідну оплату праці, і вони можуть собі дозволити там. Вертаюся до того, що ми розселяли і безкоштовно, і є, ну, і ви розселяли дорого. Тобто на кожен є товар, на кожен є товар свій покупець. Ну, і ми розуміємо, що дійсно, якщо це добрий будинок, там 200 квадратних метрів, то він не може коштувати чи 10, чи навіть 12 тисяч, вже зовсім інша ціна. Так, абсолютно, абсолютно. Ну, але кажете, що попит є на те і на те, ціни на оренду житла для студентів все-таки десь до вересня мали б знизитися. Я так думаю. Але от ціни на житло будуть рости, але розуміємо, що все дорожчає, і це теж очевидно. Тому хто думає про інвестицію, то все-таки варто задуматись про це і зараз. Я думаю, так. Я думаю, так. Тому що зараз, знаєте, оце от є певна невизначеність, і от в ту певну невизначеність, от, ну, якби, ну, це є ризик певний, але проте можна потім того, з того ризику мати кращі дивіденди. Гаразд, дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, що вона була дуже корисною нашим глядачам. Нагадаю вам, що гостем студії був Ростислав Ганичук, Волинський регіональний керівник Асоціації фахівців з нерухомості України. Це була програма «Актуально». Побачимось. Все буде Україна.